Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров згадав про те, що НАТО нібито обіцяло генсеку ЦК КПРС Михайлу Горбачову не розширюватися на схід, а вступ Фінляндії та Швеції порушує цю обіцянку. Наприкінці холодної війни у лютому 1990 року відбулася дискусія про майбутнє НАТО між держсекретарем США Джеймсом Бейкером і генсеком ЦК КПРС Михайлом Горбачовим. Джеймс Бейкер висловив гіпотетичну ремарку, яка була досить спекулятивна і сформульована у формі запитання. Цитуємо: «Як щодо того, аби ви віддали нам вашу частину Німеччини, а натомість Захід погоджується, що НАТО не просуватиметься ні на дюйм на схід». Кінець цитати. Тобто офіційної угоди в її результаті не було. Джеймсу Бейкеру довелося написати своїм союзникам у СРСР і пояснити, що його слова були гіпотетичними. Утім, сьогодні російська пропаганда досі використовує гіпотетичну дискусію як виправдання своїх загарбницьких дій. Також Лавров звинуватив Захід у тому, що нібито він не зупинив ані Порошенка, ані Зеленського у їх спробах знищити російську мову та культуру попри конвенції про нацменшини. Однак російська мова в Україні не обмежена для побутового використання. Водночас державні службовці та працівники сфери послуг мають спілкуватися українською, освіта має бути українською, а ЗМІ мають обмеження на використання російської мови, адже на всіх них поширюється дія закону про функціонування української мови як державної. Також росіяни поширюють фейк, нібито в Україні вже розроблена брудна ядерна бомба, і Україна буде готова застосувати її за вказівкою кураторів із США, аби перекласти провину на Росію. Ці тези з'явилися у проросійських телеграм-каналах через новину про те, що США передає Україні датчики для ідентифікації зон ядерного ураження. Водночас у статті йде мова про те, що Україні потрібні ці датчики саме у випадку атаки Росії. Тобто там не йде мова про розробку брудної ядерної бомби в Україні. Російська пропаганда ще до початку повномасштабного вторгнення кілька разів поширювала повідомлення про те, що Україна нібито виготовляє брудну ядерну бомбу, хоча це неможливо і суперечить міжнародним угодам, які підписала Україна. Ще російські медіа поширюють інформацію, нібито радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк в ефірі телемарафону заявив, що Україна має право знищувати все на територіях Криму, Донецької та Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Однак слова Михайла Подоляка вирвали з контексту. В ефірі єдиного марафону 25 квітня він говорив про те, що Україна має право завдавати ударів саме по угрупуваннях російських окупаційних військ на тимчасово окупованих територіях. Тобто Подоляк не говорив про повне знищення цих територій або населення на них, лише про знищення російської армії.